Вітаю! Хочеться сьогодні обговорити таку тему, як що робити в разі, якщо шахраї викрали кошти з ваших банківських рахунків. Є декілька дуже простих правил, які всі знають, однак не дотримуються іноді, які допоможуть мінімізувати такі випадки, коли шахраї будуть викрадати ваші кошти з ваших банківських рахунків. Нікому не повідомляйте свої пін-коди від банківських карток, не передавайте банківські карти, не передавайте сім-карти та телефони мобільного зв'язку для того, з яких ви підтверджуєте операції банківські. Також намагайтеся не зберігати паролі на ваших комп'ютерах, паролі саме входу до мобільного інтернет-банкінгу. Також намагайтеся відключатися від мережі інтернет вночі від комп'ютера та інших гаджетів, щоб шахраї не мали змоги шляхом віддаленого доступу мати доступ до ваших банківських рахунків та зняти відповідно кошти. Якщо все ж таки з вашого банківського рахунку зникли кошти, то вам необхідно невідкладно повідомити про це банк, а саме Службу безпеки банку, в якому тримаються ваші кошти, прийти до відділення банку, написати письмову заяву до Служби безпеки банку та письмове пояснення з приводу випадку викрадення у вас коштів з рахунку. Наступний крок – ви маєте звернутися до найближчого відділення поліції та написати заяву про вчинення кримінального порушення за фактом викрадення у вас коштів з ваших банківських рахунків. І необхідно отримати обов'язково на протязі 24 годин витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Цей документ підтверджуватиме той факт, що за вашою заявою розпочалося досудове розслідування. Хочу звернути вашу увагу, що в разі, якщо ви дотрималися правил користування банківськими рахунками, про які йшлося вище, і все ж таки з вашого рахунку зникли кошти, то банк зобов'язаний повернути вам кошти на рахунок за рахунок власних коштів, навіть якщо це були кредитні кошти. Однак банки не поспішають відновлювати ваші кошти на вашому рахунку викрадені, а навіть і можуть звернутися до вас з позовом про стягнення заборгованості за кредитним договором. А тому раджу звертатися до адвокатів за отриманням кваліфікованої правової допомоги з цього питання.